Ринок у вогні. Велика пожежа охопила 2000 квадратних метрів скупчення торговельних ятоку столиці. Спалахнуло в аптеці і за лічені хвилини поривчастий вітер розніс вогонь на всі сусідні крамнички. Ми працювали, поворачуємося, на вулиці вже дим, чорна стіна отак. От відкрили двері, і воно все в парикмахерську. І ми вже, коли вибігали на вулицю, вже стіна була така, що не видно було, куди бігти. Ми вже реально на ощупь, отак от на мостик сюди, на ступеньки вибігли, і тут і стояли вже, хто в чому був. Пожежники прибули на місце вже за 9 хвилин, але гасити почали не одразу. Видно, що вони там капашаться, потім воно почало, порвався цей рукав, бризгало машину. Всі ж бачили, що машина поливалася, вмісто того, щоб поливати. Потім вниз прорвало під машиною. Приборкували полум'я майже 2 години, проте вся та частина ринку, що втрапила під вогонь, вигоріла до арматури. Про жертви постраждалих, на щастя, поки не йдеться.